Депутатів на війну. Голова профільного комітету Верховної Ради Сергій Пашинський пропонує народним обранцям взяти зброю і йти воювати. Про це він заявив у парламенті. Пашинський вважає, депутати не повинні мати імунітет. Відтак пропонує його скасувати. Відповідний законопроект уже підготували. Наша фракція буде ініціювати, що всі, без виключення, в тому числі народні депутати, не повинні мати броні від мобілізації, повинні також своїм народом захищати зброю в руках свою державу.